Лисиця вважається основним переносником сказу з дикої природи в села та міста, говорить начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області Сергій Швець. На сьогоднішній день у нас з початку року ми маємо 16 випадків сказу, відповідно зареєстровано 16 неблагополучних пунктів. З цих 16 більшій кількості це собаки, коти, лисиця і одна нутрія. В дикій природі популяцію лисиці відстежують лісівники. Оптимальна чисельність лисиці на 1000 гектарів в угіддях являється від 0,7 до 1 голови на 1000 гектарів. Тобто, якщо така кількість тварин наблюдається, це ми розуміємо, що епізодів по сказу немає. Це оптимальна чисельність. На даний час кількість тварин до одиниці, тобто наразі ситуація стабільна в цьому плані. До війни принади з антирабічною вакциною над угіддями розкидали з повітря авіацією. Зараз ситуація змінилась. Розповсюджуються працівниками Держпродспоживслужби, лісівниками, користувачами мисливських угідь. Це вакцинка, вона така у формі таких котлеток, внутрі капсулка з вакциною, розповсюджується по ореолі популяції диких м'ясоїдних тварин. Потім згодом через місяць здійснюється контроль поїдання, споживання цієї вакцини. В Миколаєві зі сказом у вуличних собак також борються. Цим займаються працівники комунального підприємства «Центр захисту тварин». Будь-яка тварина, котра сюди потрапляє, отримує щеплення від сказу, говорить головна ветеринарна лікарка закладу Ксенія Копилова. Стерилізованим та вакцинованим собакам чіпляють кліпси, за кольором яких потім можна визначити, коли тварина востаннє отримала щеплення. Кліпси на даний момент рожева та оранжева була. Це вакцини, які зробили тільки недавно. Нові, старі кліпси, які там сині, зелені, червоні, ці собаки відловлюються по місту та їм робляться ревакцинація. Людей, яких покусала, наприклад, собака, також вакцинують. Якщо тварина невідома і зона укусу вважається тяжкою, кисть, рук, обличчя, стоп, укус, тяжкі укуси, призначається повний курс антирабічної допомоги. Це на нульовий день антирабічний моноглобулін і плюс вакцина, яка є в наявності. Зараз індіраб. При легких укусах призначається тільки вакцина. Якщо тварина відома, то проводиться обробка рани і надається спостереженню ветеранам, ветеринарам або довіреним особам за твариною в період 15 днів. Якщо потрібно, судячи по рани, проводиться антибактеріальна терапія та перев'язки зі статичними розчинами. Лікар говорить, що з початку року за антирабічною допомогою до лікарень міста звернулись 179 людей. 58 з них покусали домашні тварини, 118 – бродячі. Тричі городян укусили дикі тварини, двічі – хижі і одну людину вкусив гризун. Щеплення призначені 123 особам, отримали повний курс щеплень 94 особи. Комбінований курс був призначений 12 осіб, 4 випадки, де тварини знищили та щеплення прервали, 22 особи відмовились і 4 не отримали за станом здоров'я, були алергічні реакції і супутня патологія. Минулого року в Миколаївській області зафіксували 45 випадків сказу у тварин, розповів Сергій Швець. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаївщина.